який дав нам Пан. Радуйтеся, радуйтеся, веселіться ви, веселіться ви. Вертаюсь день, який дав нам Пан. Радуйтеся, веселіться ви. Вертаюсь день, який дав нам Пан. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z ducha Marii. 20 неделя звичайная почуем про мудрость, что мудрость приготовала и заставила стол. Czy wiesz, że ta mądrość, jak nie Bogiem samym, jaki przygotował nam stol Słowa Bożego, якого ми чуємо рецепт, як приготувати добру страву, яка нам засмакувала. Там все тлумачиться, як ми могли спожити і увести в наше життя, як могли так само будувати на добрих відносинах з Паном Богом своє життя. Эту святую мшу справую за душу чисту церкви, чия согріла за те, які потребують наиболее Божої милосердности, перепросим за все наши грехи, как мы от них чистых сердцем, спасти эту наисвятейшую охрану. Споведаюся Богу всемогутному І вам, брати і сестри, що згрішив я вірні, думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала душі Богу, а на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой славы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне ради народы, Иисус Христе, Пане Боже, Брату Божий, Сыне Отца, який гореш на себе, ради свету, змилуйся над нами, який гореш на себе, ради свету, прими моление наше, який сядешь поручайся, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале, Богородица. Аминь. Молимся. Боже, Ты подрихтовал для тех, кто Тебя любит, великое духовное богатство. Наполни наше сердце горячей любовью на Тебе, как мы во все дни больше за все Тебя любили, и отримали обещанную спас человека и большее за наши ожидания.
Raz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władaje w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu siebie, jaki wieczny ja. Amen. Ешьте хлеб мой, пейте вино, якое смешало. Читание книги «Приповести Соломона». Мудрость будовала дом свой и вычесала 7 колонн наверху, забила тою, что было на зарез, смешала вино свое и стол потрактовала, выслала служанок своих и клич з вершин узвышав города, хто простий, нехай прийде сюди. Неразумному яна сказала: ходите, ешьте хлеб мой, пейте вино, якое смешало. Откиньте глупство и будете жить. Ходите шляхом розума. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Благословлять буду Пана во все часы. Хвала Его завсёды на моих устнах. Паном будет гнариться душа моя. Нехай чують гэта покорные, и нехай веселятся. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Бойтеся Пана, яко ми ясновыя, бо той, хто боїться Його, немає ні старший, ні учий. Дикие звери терпять нестачу и голод, а тим, хто шукає Пана, не буде ні ставать ніякого добра. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Придите, сыны, послухайте меня, научу вас боязі Пана. Хто той чоловік, який уподобав життю, і любить довгі дні, как паче добро. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Стержи язык свой от злого, и устны свои от слов подступных. Отвернись от зла и роби добро, шукай спокою и тримайся в Него. Покаштуйте и уважьте, який добрий есть Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцям. Глядіть докладно, брати, як поступаєте, не як нерозумне, а як мудре. Використовуйте час, бо дні лихие. Не будьте ж неразважними, але познавайте, що есть воля і план. І не упивайтеся вином, от якого буває розпуста, але наповняйтеся духом, наставляючи самих себе псальмами і гімнами, і спевами духовними, співаючи і висловляючи Пана у серцях ваших. Дякуйте за все Богу і Отцу у ім'я Пана нашого Ісуса Христа. Це Слово Боже. Дякуємо Пану. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хто єсть моя
вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. У той час Єсус сказав народу: «Я хліб живий, який сішов з неба. Коли хто буде їсти хліб, гэты буде жити вічно, а хліб, який я дам, гэта тіло моє, дзеля життя світу». Юдеї спрачалися поміж собою, кажучи: «Як він може дати нам їсти своє тіло?» Єсус сказав їм: «Заправди кажу вам, коли не будете їсти тіла Сина Чоловічого и пить крови Ягоной, не будете иметь у себе життя. Кто есть мое тело и пье мою кровь, мое життя вечное, и я воскрешу его в опошний день. Бо тело мое правдивый спожиток, а кровь моя правдивый напой. Кто есть мое тело и пьет кровь мою, во мне есть, а я в нем. Я послал меня живый Отец, и я живу Отцом, так и той, кто есть меня, буде жить мною. Гэта той хлеб, який сышоў з неба, а не той, які ели айцы ваши и померли. Кто есть хлеб гэты, будзе жить навеки. Гэта сказал ён у синагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Брати і сестри, зазвичай, коли Пан Єсус навчав народ у різних приповістях, то що відбувалося, потім ми читаємо в Євангелії, що брав на особливості своїх учнів, і учням тлумачив приповісті, цієї історії, або справи збавлення, і так далі, і так далі. Але, брати і сестри, за кожним разом, коли Пан Єсус говорив о справах муки, смерти, то, що має надійти, так само, як і сьогодні, говорячи о справах неясних, говорячи про хліб, як тіло, як його споживали, Пан Єсус не бере учнів особливо. І не тлумачить їм, як це має бути. Чому? Брати і сестри, бо тяжко Евхаристію витлумачити. Тяжко, вельми тяжко, що ми її можемо зрозуміти, не зрозуміємо, але ми віримо, моцно віримо, що у гэтым кавалку хлеба есть сапраўдны Бог, правдивый Бог. Этот хлеб, может, ничем не меняется, але у нем хоче прийти сам Пан до нашего сердца и хоче нас оздоровить. Я так само вам не буду тлумачить. Пан Єсус вам не тлумачив, чим є Євхаристія. Я так само не маю права этого робити. Не ведаю, чи ви зауважили, коли я читаю які-небудь книжки, я читаю різну літературу християнську, легко читаються якісь події, або життя з якихось святих, або історія з їх життя, або якісь приповісті, як легко не читаються. А коли в руку береш книгу теологічну, Евхаристію, може найлепшого теолога світу, вельми доцененого, та й так читається, вельми тяжко, легко входить в наше життя. Брати і сестри, я сказав, тяжко виходити эту Евхаристію, про яку сьогодні і йде говорка. Єс Христос, як навіть не тлумачить апостолам, та я теж не буду тлумачити вам. Але скажу вам про те, про що йде говорка. Йде говорка про спожиток тіла. Як то Єсус мог подумати, їсти моє тіло, що Єсус був канібалом, може, знав канібалів, які споживають тіло і п'ють кров чоловічу? Но ні. Пан Єсус не говорить біля чого, не виняв в этой приповісті, бо йому так Бог Отець об'явив, коли його послав, бідних може говорити про тіло своє, споживали його. Ні. Пан Єсус говорить об тим, про що люди ведають. Ну так само, це тіло споживали. В який спосіб? Коли були в облоні матері нашої. Маті споживала посілок сучасного світу, потім організм це все переробляв, і в этом облоні потрібні речі, які потрібні були нам до зростання в облоні матері нашої. Брати і сестри, і глядячи на це, один із казноділів написав колись таку історію двох близнятів, які знаходилися в облоні матері. І написав діалог їх, який відбувся в облоні матері. Вельми прихожий, не подобається. Говорка йде, один говорить, одно дитя говорить в облоні матері. Ведає, що?
Я веру, что там, поза гэтым месцем, дзе мы ёсць якоїсь святло, незвичайне святло. Тоді говорить, якое святло? Ти що, його тут не бачиш? Його ж нема тут вже, така святла. Говорить, а я вірю, що у тим житті, куди ми зростаємо, що там нам будуть потрібні ноги, і ми будемо ходити по світі. І вусти нам потрібні, як ми споживали по силам. Другі говорять, які ноги, погляди, на що нам потрібні, і на що нам вусти, ми ж тут питаємося про половину мами, нам всього тут хватає, на що ми ще приписи такі. Ты ведаешь, что? Я ведаю, что когда мы народимся, то там есть наша мама. Какая мама? Где ты придумал, что есть? И она теперь есть, она теперь нас отуляет, мы теперь в есть находимся, она зачем везде есть. Она мы через нее. Ты говоришь, какая мама? И не может быть это. Ведаешь, что? Як народимся, отчим мочим и не убачим. Поглядите, что надо будет притулять до себе. Я так само в это верю. Не може такого бути. Не придумуй таких справ. Ніякої там мами нема. І гэты світ, де ми знаходимося лепш. Брати і сестри, чи гэта гісторія, гэта розмова, може як байка для нас не гучить сапраўднай гісторії нашого життя? Тут я вам пробую говорити, що там є другі сфери. Хтось скаже, все, це які другі сфери. Але там світ, до якого ми ще зростаємо, де не буде хвороб, не треба буде працювати, не треба буде турбуватися. Про який світ там нема турботи, ти що? Ми помремо все і по нас уже, по нашому житті, справді, якому житті. Ні, пан Бог говорить, ти живеш, як дойти до справедливого світу, ми знаходимося в такому улоні нашої матері, що є там Матерь Святейшая. Какая Матерь Святейшая? Где она? Она сегодня есть всем, везде. И она нас отуляет, трожится, как мы не сгубились нашего сердца Бога, как мы не сгубили веру, какая была нам подарована. Ты что, сдурел, какая мать, и мать Юга говорит, погляди, какая моя мать. Не умела меня выховать, ты что, какая-то мать, лепшая людям. Меня покрылся такой способ, от меня утекла, кто тебе скажет, меня здесь покинула, отдала у тебя дом и так далее, и так далее. Какая мать? Не, не что там мать, какая тебя притулить, какая чекает на тебе, как обнять тебя и сказать, ходи, сыну, володарство моего сына, який тебе покликав сюда. Братья и сестры, это и есть история нашего життя. И мы сегодня так само не разумеем, как я сказал вам в вступе святой Иши, не разумеем, чем есть Евхаристия. Я только пробую вам подать рецепт. На якусь страву, яку Євхаристію скаштували, вона вам так мозку засмакувала, і дивіться, які рецепти, як її приготувати. І ми прийшли так шукати цей рецепт. Готуй святий. У нас страва, яка робить нас навіть тілечно. В этой страве з'являється сам Ісус Христос. І Він кормить цвет стола, стола Слова Божого, стола мудрості. Ми сьогодні прочитали, брати і сестри, у першій читанні. Мудрость будувала дом свой. І вичесала 7 канонів його. Забила тое, що було на зарез. Змішала вино своє і стол подрихтувала. Этой мудростью есть Бог, який приготував для нас стол витравлений, показує, який спосіб можемо спожити. І хоче і нас запрошає, і вислала служанок своїх, і слугов своїх, як хліб храни усіх з городов. Тих, хто простий. Чому? Тільки простий чоловік, брати і сестри. Не пробує видумати, чим є Бог. Тільки простий чоловік не пробує зрозуміти, чим є Євхаристія і чим є тіло Христове. Говорить, Анна, коли свята подносить тело Христа, Анна, нехай так станется. Нехай я, может, теперь, слава Богу, а не понимаю то, что дается мне с верой. Это тело Христа, яке ламає істине на життя вічне. І, брати і сестри, і в сучасному світі пробують нам це вибити на різні способи. Сьогодні святий Павел у посланні до Ефесців пише конкретно, так само початок його читаю. Глядите докладно, брати, як поступаєте. Не як нерозумні, а як мудрі. Використовуйте час, бо дні лихі. Який час ми маємо використовувати? Ну, далеко ходити не треба. Досить недавно, месяц тому назад, Париж, 2024, открытие Олимпийских гумнев. Кто глядел? Страшная речь отбылась там. Профанация Евхаристии, профанация першої вечері помолитися, останній вечір помолитися, першої святої мши. І видавалося, що все, олімпійські гульні вже
далеко от Пана Бога. Однако, те олимпийчики, которые приехали, когда показали, что их сердце можно украсть у Пана Бога, они показали, что нет, так легко не поддались. За каждым разом Амаль кожний, противоставився тому, бо коли виходив на старт, даю знак крижа. Добігав до мети чемпіон олимпийский у маратоне, где пробег 42 километра и 128 метров. На опушных метрах перед разорванием этой ленты его знак крижа показывает, что все для Бога, показано для Бога. Братья и сестры, Альфредо Леон, это волейболист польской команды. Польша, сборная заняла другое место, завоевала серебряные медали на Олимпийских играх. Когда приехали, на початок, когда взяли интервью, после закінчення этого матча, вельми важного матча, финального, які проиграли, и запитали у него, кому свой медаль хочешь охеровать? Кому его? На першому місці Пана Бога. Бо дякуючи йому я маю такий талант, бо дякуючи йому я сьогодні є на цих Олімпійських гульнях. На другому місці. Це мої батьки, які мене виховали з Богом в серці. І на третє місце. Це страна, за яку я виступав. Хоч сам він виводиться з Куби, але Польща його привчила до свого. Вельми тяжкий момент для його життя. Дала йому розвой, що він мог выступить на Олимпийских гульнях и занять другое место. Поглядим на девчину молодую, американку, якая ездила на сноуборде, на роликах. Заняла третье место. Кали лишь на ее медаль, поскольку камеры не могли почуть, что она говорит на мимиках, на голосом мимичным, для глухих, глухонемых показала: Иисус Христос есть Пан, Ён живе. Это так выключено, браты и сестры. Когда заняла третье место, на своем портале написала цитат с книги Езуэла, что только с Богом мы можем перемагчи. Браты и сестры, и можно было бы цитовать шмат разных историй, которые отбылись на этих гульнях, и выдавалось, что в 10 оставили Пана Бога далеко. Одна девчина, Катарина, которая так само имела свою сестру-ближнячку, где жила в олимпийских гульнях по скалолазці. Браты и сестры, когда народилась у початку 7 месяца зачатия, когда лекари пришли до матери, мать сказала: это мои дети. Лекари смеются, сказали: еще живут. Тотально не давали шанс, что они проживут. Что вообще ходить не будут, теперь даже проживут. Будут умственно отсталыми. А что оказалось? Заняла третье место на Олимпийских гульнях. У вышиню 15-метровой поднялась за 6 секунд. Победа рекорд мира. Браты и сестры, рекорд мира победа. Что нам тут треба еще? Бо коли Бог есть у сердце, то кто может быть супротив нас? Просим, как мы так само умели скористать з этого хлеба евхаристичного стола, как мы наичастей приступали до Святой Коммунии, она дает взмоцнение, и она дает силу. Хтось мне сегодня показал в фильме, был первословный. История отбылась 10 жнивня 24 года в Африке, что коли свята поднял монстранцию, який благословляв людей, там всередині була хостя, і на певному моменті почала ціла хостя бити як серце. Що виявилося в ритму серця? Я спочатку хотів на цей фільм, думаю, може хтось що-нибудь там зробив. Але ні, не можна було такий ровний ритм вибити від серця. Бо свята демонстрацію держав ровно. Хустя всередині шевелилася. І нам, само внутрі. Бо есть Бог живий у кожному кавалку хліба білого. Може, він навіть не змінився, не змінив кольора тканки на червоний, а він білий і був живий. Бог есть, брати і сестри, в серці кожного з нас. Особливий спосіб. Користаємо з цього святого дару комунії святої.
Конечно, ты, что могут за собой, как частей выступали исполнить и принимали молитву, как биче сердца, ровным и бичом нашим сердцем, Пана Иисуса, как мы били, как наше сердце било для выполнения воли Божией. Аминь. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, у всякого вашего и не вашего, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного одинспорного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, Ему для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, и Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, признаю один и гроз для отпущения грехов и чекаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Богу, який правдою любові і большим охраном представили наши супольные молитвы и просьбы, молимся за весь народ Божий, з недельной литургии он черпал силы для будования духовной святыни Костела, где просит. Выслухай нас, Пане. За проявление супольности, где мы были прикладом христианской любови, где просит. Выслухай нас, Пане. За хворых и терпящих, как они враз людскую доброзычливость, полней познали Божию милосердность, где просит. Выслухай нас, Пане. За удов и самотных женщин, как у супольности Костела не знайшли допомогу и потребу, где просит. Выслухай нас, Пане. За нас, удельников этой святой миши, как Божие Слово переменяло наше житие на вечность, где просит. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и учеников раз, как мы дякуючи Твоей милосердности, вам за все и тешится Твоей вас, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу офяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Прими ласкавый Отче, какие дары, какие отбываются чудовные, у яких отбывается чудовная пирамида. Как мы, верующие, дали то, что от Тебя не походит, смогли принять Тебе самого у своих Сыне, яких живее и молодать, на веки вечные. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Узносим и
dziękuję Panu Bogu naszemu. Правди одна вета і справедлива, слушна і збавительна, капує завсюди і всюди, не спадає багатяту. Пане святий воїнча, всемогутний вічний Божа, праз Христа напада нашого. Боем злитости до грешного человечества народимся с Панны Марии. Про свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое звездных повстание дал нам вечное житье. Тому с ангелами, архангелами и всеми святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica усякой святости, тому едности с усім Kościołem, у pierwszy dzień dnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес, послал на апостола Духа Святого, праз Христа просим Ciebie, всемогутный Боже. Освети эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Jon, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znał Tobie podzięku składając, przykładał swoim uczniom każdy. Wierzycie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещай смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое преступление. Wspominając śmierci z mrtwych powstania Twojego Syna, kierujemy Tobie, Panie, te życia i kielich zbawienia. Dziękuj, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorna modlimy Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля по любови и равно с Папом нашим Франтишком, Biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які посмотрят надеи на воскрешение, и про всех, кто власти Твоей дошел с этого свету, и дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuj над всеми нами, как мы заслужили удел жития вечной, у едности с Najświętейшей Богородицей Панной Марией, со святым Józefem ее бранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным księdzом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ojca всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша и хвала, разучения
веки вечные. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны в страху, и заховали всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодатство и милость и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Одари нас упокоєм. Господи Божий, пусть той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Номер 24. Добрый я хлеб, будь прославленный повсюду костёл. О, так бездержно ты полюбил нас, бездержно ты полюбил нас. Ты мне поможешь на пустыне Божа, забывшся куда невластивыми. Ты маной стал огромным голодным, святый, что вечно мы с тобой хотели. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный повсюдным костёлом. Вот так безбрежно ты полюбил нас, безбрежно ты полюбил нас. Его настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Поел король, замялся наша будет, а хлеб-то будет, и кто прагнет неба.
запиши, а на життя запреши, а сам застався хлібом у святиня, для нас відкрита серця твоя вічна, бо як дітей Божа полюбив нас, Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдным костелом, Бога безмережно ты полюбил нас, безмережно ты полюбил нас. Молимся. Добрый Боже, Ты просвети за храмом, дал нам удел в житии Твоего Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, как мы верно наследовали Его на земли могли утешить Его небесной славе, яки живи и владарить на веки вечные. Аминь. Объявление. 20 жнивня во второк успомін святого Бернарда Абата і доктора Костьола, 21 успомін святого Пія X Папи, 22 у четверг успомін Найсвятейшей Панны Марии Королевы, 24 свято святого Варфоломея Апостола. Триває місяць жнивень, в яким традиційно молимося в інтенції тверезості у наших сім'ях і нашій батьківщині. Сьогоднішня неділя інвестиційна. Всі ахвяри предназначені на будову. Щиро дякую за вашу ахвярність. Так само плануємо розпочати у цьому році костюм. Кошти будови будуть такі, що один куб кладки буде виносити около $38. Один куб – это 2 метра квадратные. Столько будет коштовать стенка у суровом виде, не считая, не лишь еще облицовки, клинкерным кирпичом и працы, связанных с ними. Есть новый номер часописа «Аве Мария», «Кай ласка за охвочуєм». Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у найсвятейшем сакраменті. Дякуємо за ваші ахвяри на будову святині, за спів явраву літургічну, за прибирання каплиці і тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на таким тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей з добродіїв, охератавців нашої парафії, а так само нових добродіїв будівництва санктуарія Божої милосердності за нас, доручаючи кожного по особку опеці Матері Божої Ружанцової Твоєї, обороні віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас завсюду. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, содержальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поведай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. Добре, что вы есть, что приходите, примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, вера лежит нас у змаганні, Будь нам обороною, судать спокуси и восстать Слова Духа. покорно просим, нехай я вознищим Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, спину пекла шатана и інших злых духов, які нас Богу душ снують по свете. А в тверозости в наших семьях, в нашей парафии, в целом свете. Святый Боже, святый Боже, святый, Святый, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Господи, святый несвятый,
змилуйся над нами, а жарової зарази, барани нас Божа, а греховна і безхозяйна смерти, стражи нас Божа. Ми грешні, тягнемо во круці, вислухай нас, Божа. Нехай Бог